Кувала зозуленька в лісі на горісі. Шануй мене, мій миленький, як ластівку в трісі. Як ми шанувати, не будеш м'ямати, бо ж я тобі не наймечка у полі орати. Бо я ж тобі не наймечка, але ж я гадзиня, куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня. Ой, кувала зозуленька у полі у полі. Краще мати жінку гарну, ніж то моргів поля. Бо у полі наробишся врожаю не буде. А як маєш файну жінку, підеш в межі люди.